Привіт, друзі! Хочу трохи розказати сьогодні про те, що у нас відбувається в Room for More. Ми зараз готуємо багато нового контенту, буде багато туторіалів, повчальних цих відео, да? Буде цікаві інтерв'ю. І у нас виходить нова пісня «Сі» англійською мовою, так що це ви можете побачити скоро на нашому каналі. Але, зокрема, хотів поговорити про наступний кліп, який ми хочемо записати. Це унікально через те, що записувати будете її ви. Це пісня «Вільний», і йдеться саме про студійну версію. Ми б хотіли, щоб ви вислали нам те, як ви співаєте цю пісню, ось в такому форматі. Я вільний, любові тим вигнав, страх мій, вінцем замінив кайдани. Ми хочемо, щоб ви в цьому відео проявили креативність. Можете самі заспівати, можете підключити дітей, бабусю, маму, тата. Танцювати разом, це може бути на вулиці, це може бути вдома. Коротше, ви зрозуміли, все залежить від вас. По бажанню ви можете ще позначити ваше ім'я, скільки вам років, звідки ви. Оце було б дуже цікаво побачити, з яких районів, з яких областей є люди в цьому відео. Може, навіть з яких країн. Може, ви це дивитесь, не знаю, в Німеччині, в Сполучених Штатах, в Канаді. І ми тоді будемо робити монтаж цих відео. І ось такий у нас вийде кліп пісні «Вільний». Коли ви зробите це відео, то відправте нам на імейл, який ви побачите внизу чи де. Пропоную вам теж, якщо ви захочете, якщо буде великий об'єм відео, можете використовувати файл обмінником, наприклад, fx.net, є таке, так? Можете через це нам скинути посилання в Direct чи в приват повідомлення. Вишліть нам, будь ласка, до 21 вересня. До 21 вересня. І ми вже почнемо тоді робити монтаж і готувати вже фінальну версію пісні. Ось інструкція, ми з нетерпінням чекаємо на те, щоб зробити разом з вами цей кліп. Також хочемо почути від вас, якщо у вас є ідеї щодо того, про що ми можемо робити інтерв'ю, чи як ми робили топ-5, так? Або якщо у вас є конкретна пісня, яку ви намагаєтесь вивчити і хотіли би, щоб ми там показали, як вона грається, або на гітарі, на клавішках, поговорити про аранжування, про написання пісень. Дайте нам про це знати в коментах. Це нам дуже допоможе створювати контент. Тож, записуйте відео, чекаємо. Вільний, синього вільна, дарувати моя.